Стартує опалювальний сезон. Жителі починають грітися – хто газом, хто дровами, а хто камінами. На жаль, саме у період похолодання та з початком опалювального сезону різко зростає кількість пожеж у помешканнях громадян. Рятувальники області вже починають проводити роз'яснювальні роботи із населенням. Перед початком опалювального сезону варто перевірити справність свого пічного опалення, хто користується пічним опаленням приватних дворогосподарств. Обов'язково перевірити комен, вентиляційні канали перед опалювальним сезоном. Тобто це потрібно робити вже перед запуском цього обладнання. Хто використовує газокористуюче обладнання, потрібно здійснити щорічне технічне обслуговування цього обладнання. Тобто котли, необережне поводження вогнем, на другому місці коротке замикання і потім йде порушення правил обладнання та експлуатації печей. Тобто саме необережне поводження – це те, на що ми можемо вплинути. Жителів просять перевірити і газові, та електричні котли. Газові пальники радять використовувати тільки у приміщеннях, де обладнана вентиляційна система. Рятувальники розповідають і про правила поводження з генераторами. Як використовувати генератор, де його встановлювати? Є загальні рекомендації – не ближче 6 метрів від будівель, від вікон, від дверей, де можливе поширення вогню від генератора в разі його несправності. Не підключаємо декілька генераторів в одну схему. Тобто це повинен бути один потужніший генератор. Обов'язково розраховуємо кількість споживаної потужності діючим генератором. Мінімум 10 метрів, а краще, щоб це були роздільні приміщення. Зокрема, у зв'язку з постійними обстрілами агресором енергосистеми вкрай очікують перебої із постачанням електроенергії. Тому вже з 1 жовтня в області почнуть роботу перші пункти незламності. У нас їх було більше 300 в області розгорнуто в минулому періоді, оскільки пішло потепління, стабілізувалося енергопостачання, зникла потреба у їхньому цілодобовому функціонуванні. Всі вони були переведені у так званий спячий режим. На сьогодні, відповідно до рішення нашої регіональної комісії, всі вони починають працювати з 1 жовтня. Звертаю увагу, що вони всі працюють згідно тих графіків роботи тих установ, на базі яких вони розгорнуті. Варто додати, що рятувальники Закарпаття цьогоріч фіксують суттєве зменшення пожеж в екосистемі. Цього року таких загорань зафіксували 320, а от минулого року їх було більше 2,5 тисяч. Та й у загальному кількість пожеж у краї зменшилась майже на 70%.